106 років тому, 9 грудня 1917-го, у Бахчисараї відбувся перший курултай кримсько-татарського народу. Вже за рік російські більшовики захопили Крим. Понад 100 років потому історія повторюється. Півострів знову окупований росіянами, кримські татари зазнають утисків. Наш наступний сюжет про майстриню з Криму, яка веде свою боротьбу проти кремлівського режиму. Для мене, так як я просто з дитинства займаюся одягом, це для мене мова вираження і розказати про свою культуру. Ленія Ібрагімова показує нам одяг, який сама шиє. У такий спосіб намагається популяризувати кримсько-татарську культуру серед українців. Мій шлях, можна сказати, дуже довгий. Я народилася в Узбекистані. Коли мені було 6 місяців, ми нарешті переїхали, змогли повернутися до батьківщини, і ми переїхали до Криму. Поступила в Харківську державну академію дизайну та мистецтва. Там навчалася 6 років, а після цього я переїхала до Києва. Ленія зізнається, її дизайнерський одяг – наче якась особлива мова, якою вона розповідає про життя свого народу, його здобутки та його біль. Кримські татари із-за постійного знищення з боку Московщини вже, можна сказати, малий народ. У майстерні Ленія разом із колегою, як самі кажуть, дають новий подих кримсько-татарській культурі. Кожна річ має певні символи та етнічні елементи. Тут є вишивка. Оці сельдюкські дракони. Ці дракони, вони зображені над воротами Бахчисарайського ханського палацу. Пошив одягу – не єдиний спосіб, яким Ленія намагається розповідати про свій народ. Днями організувала форум, де піднімали теми культури та історії, політики та війни. Світова спільнота не почула трагедії чеченського народу, тим самим дала можливість повторювати ці трагедії на інших територіях. Те, що зараз відбувається в Україні, було і в Чечні. І для того, щоб це не повторювалося, ми повинні не просто говорити про це. Треба зробити висновок із того, що робить Росія, і запобігати цьому. Повномасштабне вторгнення, воно багатьох українців, кримських татар, неважливо, представників різних національностей, знаєте, вони нас фактично заставили згадати своє минуле, згадати, хто ми, зрозуміти, що ми насправді дуже сильно відрізняємося від наших сусідів. Нинішня анексія Криму – далеко не перше захоплення півострова росіянами, наголошують учасники форуму. Кримським татарам доводиться століттями битися за свою свободу та ідентичність. От і зараз, в умовах повномасштабної війни, вони теж виборюють у ворога право жити вільним життям, право мати дім на своїй землі. Історично так склалося, що на протязі вже не одного століття Московщина, вона постійно знищує народи навколо себе, вона поглинає, вона стирає, вона займається крадіжкою не тільки дітей, а вона займається крадіжкою культури і вона стирає ідентичність народів. Багато народів вже зникли. Перш за все, вона старається знищити мову і нав'язати свою неіснуючу мову. Ось вона краде культурну спадщину. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».